Ну, а докладніше про перебіг бойових дій за минулу добу розкаже речник Генерального штабу Збройних сил України Дмитро Лиховій. Він на прямому зв'язку зі студією ТСН. Пане Дмитре, слава Україні! Розкажіть, як складається ситуація на фронті, які новини можете повідомити на цю годину? Доброго здоров'я, пане Святе, героям слава! Протягом минулої доби на фронті російсько-української війни відбулося 84 бойові зіткнення. Загалом за вчора ворог завдав один ракетний та 47 авіаційних ударів, вчинив 97 обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та по населених пунктах. Цієї ночі, як ви вже повідомляли, російські окупанти знову атакували Україну, завдавши масованого ракетного удару по різних регіонах. Унаслідок цієї та попередніх російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки, об'єкти цивільної та енергетичної інфраструктури. Детальна інформація уточнюється. Щодо бойових зіткнень, то вчора на Слобожанському напрямку силами оборони не допущено проникнення диверсійно-розвідувальної групи московитів у районі населеного пункту Пальна Харківської області. На Куп'янському напрямку наші воїни відбили 16 атак ворога в районах населених пунктів Синьківка, Піщане, Берестове Харківської області і Стельмахівка Луганської області. На Лиманському напрямку сили оборони України стали на заваді трьом атакам у населених пунктах у районах населених пунктів Невське Луганської області та Терни Донецької області. На Бахмутському напрямку нашими воїнами відбито 17 атак у районах населених пунктів Верхньокам'янське, Виїмка, Спірне, Роздолівка, Іванівське, Новий та Андріївка Донецької області. На Авдіївському напрямку українські захисники відбивали 27 атак у районах населених пунктів Олександропіль, Новоолександрівка, Прогрес, Євгенівка, Новоселівка Перша, Уманське та Нетайлове Донецької області. На Новопавлівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Костянтинівка, Водяне та Урожайне Донецької області, де ворог за підтримки авіації 11 разів намагався прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку ворог 6 разів атакував позиції українських захисників у районі Старомайорського Донецької області, Роботиного та північно-західніше Вербового Запорізької області. На Херсонському напрямку ворог не відмовляється від наміру вибити наші підрозділи із плацдармів на лівобережжі річки Дніпро. Протягом минулої доби противник здійснив тут 3 безуспішні атаки. Святе! А, пане капітане, які результати бойової роботи українських воїнів за добу? Я маю на увазі от втрати ворога, які щодня ми рахуємо. Пане Святославе, за вчора силами оборони України було уражено 5 районів зосередження особового складу росіян, 1 їхній пункт управління, 1 склад паливно-мастильних матеріалів та 1 артилерійський засіб противника. Загальні бойові втрати російських загарбників за минулу добу становлять орієнтовно 970 осіб, це разом безповоротні й санітарні. Також ворог втратив 13 танків, 19 бойових броньованих машин, 30 артилерійських систем, 11 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2 ракети, 40 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили України. Переможемо разом. Слава Україні! Героям слава і дякую вам. Дмитро Лиховій, речник Генерального штабу Збройних сил України, був на зв'язку зі студією ТСН про перебіг подій на фронті і втрати ворога за минулу добу.